нас була прекрасна, вчителька, але вона через сімейні обставини звільнилась. Харків'янка Марія Спалик – мати другокласника. Її дитина навчається у школі імені педагога Антона Макаренка по вулиці Лісопарковій. Каже, нового вчителя шукають близько місяця. І ви підключились до пошуків? Да. Що робили? Звернулась через соцмережі, по знайомих порозпитувала, як йдуть справи в інших школах і чому така ситуація у нас. З'ясувала, що це не тільки у нас, а скрізь, і це величезна проблема. Усі відверто кажуть, питання у зарплаті. Ось недавно мені розповіли, один вчитель у цьому році пішов працювати на нову пошту, друга, здається, у косметичний салон. Вчителька звільнилася за декілька днів до 1 вересня, розповідає директорка навчального закладу Вікторія Ткач. Випускники закінчують навчальний заклад, а потім не йдуть до школи. І я вважаю, що ситуація може змінитися, якщо повернуть обов'язкове відпрацювання тих, хто навчається на бюджеті. Харківська спеціалізована школа номер 11. Профільний предмет – іноземна мова. На початку вересня тут шукали трьох вчителів з англійської та одного з німецької. Нині відкритою залишається одна вакансія, говорить директорка Світлана Проценко. Ну, ми ще ті рекрутери або ейчери, як то кажуть. І зараз ми намагаємося і через сайти пошуку роботи, і через якісь особисті зв'язки. Пишемо певні листи і на педагогічні виші. Це впливає на наше навантаження, тому що ми змушені просто або об'єднувати групи, або проводити якісь заміни. Катерина Пікуль навчається в 11 класі. Каже, через зміну вчителів іноземної мови додатково займається англійською з репетитором. За останні два роки у нас змінилися двоє вчителів, а за весь період з 5 по 11 клас – близько 6 вчителів. Проценко говорить, одна з причин, чому педагоги не хочуть іти працювати до школи – рівень зарплат. Молоді спеціалісти отримують спочатку тільки ставку. Це буде 3,5-4-5 тисяч гривень, якщо це вчителі, наприклад, іноземної мови. Якщо приватні роботодавці або корпоративний сектор їм пропонує 7-10 тисяч гривень, 15-10 тисяч гривень, звичайно, школа не може конкурувати. Педагогічний університет імені Сковороди. За минулий рік дипломи отримали 2300 випускників, розповідає ректор вишу Іван Прокопенко. Я зустрічаю своїх випускників на касі у великих торгах. Тоді я задаю неприємне і невірне, може, запитання, а скільки це? А вона каже, 11 тисяч. Я своїм колегам, керівникам кажу, 11 тисяч. Пропонуйте, і вони повернуться з кас у школу. Прокопенко каже, з кожним роком дефіцит вчителів збільшується. Кого шукають сьогодні? Усіх без винятку спеціальності, від дошкільника до вчителя фізкультури. Сьогодні навіть дефіцит є учителів української мови, як не дивно. Анастасія Левацька мріє працювати вчителькою початкових класів. Зараз навчається на другому курсі. Каже, практика у школі щочетверга. Зарплатня маленька, але я пішла не за зарплатні, я полюбляю дітей. Буде вам вистачати на прожиття? Думаю, ні, але можна знайти гарного мужа. Надія Шостак, Микола Шустов. Новини на Суспільному. Харків.